OMTV.ua Про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Вже завтра відбудеться четверте засідання контактної групи з оборонної підтримки України, так званий формат «Рамштайн». Чого варто очікувати за результатами зустрічі і які потреби озвучує українська сторона? Юлю, ця зустріч цього разу відбудеться у віртуальному форматі. Ми знаємо, що всі попередні рази, три зустрічі після них, ми бачили оголошення нових пакетів військової допомоги від різних країн, в тому числі від Сполучених Штатів. Нагадаю, зараз в таких зустрічах бере участь приблизно 50 країн з різних частин світу. Ми не знаємо, чого саме стосуватимуться можливі завтрашні оголошення, але Олексій Резніков, міністр оборони України, напередодні, як ти вже правильно сказала, поспілкувався з головою Пентагону Ллойдом Остіном. І пан Резніков сказав, що в Ллойда Остіна в США є дуже хороші новини, однак деталі оприлюднюють трохи пізніше. Тому чекаємо, можливо, дійсно ці хороші новини для України ми зможемо почути вже незабаром, завтра, за підсумками цієї зустрічі в форматі «Рамштайн». Що ж до того, що потрібно Україні, то сьогодні, виступаючи на віртуальній конференції Атлантичної ради в Вашингтоні, Олексій Резніков сказав, що Україні, по-перше, потрібна бронетехніка для ефективного контрнаступу, ну і також більше систем, реактивних систем залпового вогню, зокрема «Хаймарс», які надають Сполучені Штати для України, і більше боєприпасів до них. Олексій Резніков, коментуючи ефективність таких систем, сказав, що Україна, українські збройні сили використовують «Хаймарс» як скальпель хірурга. Давай послухаємо, як він більше коментує ефективність таких систем. «Хаймарс» дозволили нам знищити приблизно 30 командних пунктів та складів боєприпасів. Це коли ми почали використовувати лише 8 систем «Хаймарс». І, наскільки я знаю, ми отримаємо більше. Це значно сповільнило просування Росії та різко знизило інтенсивність їхніх артилерійських обстрілів. Тож це працює. Ми вдячні нашим партнерам за ракетні установки «Хаймарс» та «МЛРС-270». А щоб ефективно стримувати ворога, нам потрібно не менше 50 таких систем. А для ефективного контрнаступу, я думаю, нам знадобиться не менше 100. У цьому випадку це може змінити ситуацію на полі бою. Важливі такі повідомлення почули ми від українського міністра. Остапа, напередодні група американських сенаторів звернулася до міністра Остіна і генерала Мілі із проханням пришвидшити і збільшити військову допомогу Україні. Розкажи детальніше про цей лист і про запити, озвучені у ньому. Так, дійсно, Юлі, ми побачили цей лист від шести впливових американських сенаторів з обох партій. Це важливо, від республіканської партії і від демократичної. Сенатори звертаються до військового керівництва Сполучених Штатів із проханням пришвидшити об'єми і темпи надання військової допомоги для України. Дуже важливо, що у своєму відкритому листі вони один із акцентів роблять саме на установках «Хаймарс». Вони кажуть, що дійсно ці установки показали себе зараз дуже ефективно на полі бою, і тому для України потрібно надати більше таких систем, щоб Україна змогла суттєво змінити ситуацію і на і хід бойових дій, зокрема на Донбасі, кажуть сенатори, на Херсонщині та на інших напрямках. Серед іншого, Юрію, також важливо, ці сенатори закликають військове керівництво США розглянути можливість включення до майбутніх пакетів військової допомоги також американських сучасних винищувачів, а також фінансування програми для тренування українських льотчиків на таких винищувачах. Нагадаю, раніше Палата представників схвалила поправку до проекту про оборонний бюджет США, де йдеться про створення програми і про виділення 100 мільйонів доларів США на програму тренування українських пілотів на американських винищувачах, зокрема F-15 та F-16. Як раніше ми чули від самих українських пілотів, які були тут у Вашингтоні, також і від американських військових експертів та законодавців, що в теорії така програма, якщо ми говоримо про пришвидшені темпи і в умовах бойових дій, програма тренування і навчання на винищувачах може зайняти до півроку, якщо говорити про пришвидшені темпи. Тому будемо сподіватися, бачимо, що зараз сенатори закликають до цього. Також раніше були конгресмени та законодавці. Хочу вам нагадати, що днями президент Сполучених Штатів Америки Байден, перебуваючи в Саудівській Аравії, він дуже чітко висловив думку про те, що світ нанесе удар по Росії і зробить Росію неконкурентно здатній в високотехнологічній економіці світу. І так і є на сьогоднішній день. Бо насправді, якщо аналізувати от кроки, які робляться, то це кроки спрямовані на те, щоб економіка Росії залишилася в минулому.
І куди б ми сьогодні не глянули, там на Челябінський тракторний чи Уралвагонзавод, чи навіть колишній завод АЗЛК, який зараз називається «Москвич», то що вперлася ситуація там зараз? Відсутність програм відповідних, відсутність чіпів і так далі. І навіть останній контракти, які були укладені Російською Федерацією з китайцями на поставку чіпів для відповідних підприємств, вони свідчать про відсталість, технологічну відсталість економіки Російської Федерації. І те, що заявив президент Сполучених Штатів Байден, насправді відбувається. Економіка Росії відкинута в минуле. Якщо дивитися на прогнози, які зараз дають відомі світові інституції, то вони говорять про те, що на наступний рік економіка Росії, дай Боже, щоб складала десь 0,7% світового ВВП. При тому, що на минулий рік вона складала десь 1,7, ну майже 1,8, майже 2% світового ВВП. Тобто тут все зрозуміло. Таким чином, сьогодні Росія тримається на вуглеводневих доларах, на вуглеводневому капіталі, який вона продовжує заробляти вже не стільки в Європі, скільки в Азії, продаючи нафту і газ Китай і Індію. Останні місяці показують рекордні показники постачання цих видів продукції до Китаю і до Індії. При тому, що товарообіг між Китаєм і Росією впав на 50% в порівнянні з минулим роком. Тобто експорт Китаю падає. Те ж саме можна говорити про високі технології в товарообігу між Росією і Індією. Тобто насправді оце відкидання економіки Росії в минуле сьогодні достатньо добре започатковано світовим співтовариством. І насправді це основний і ключовий удар. І не випадково Путін так ниє з цього приводу. А емоційні заяви Медведєва, ну, їх можна так інтелігентно обізвати хуліганством молодої людини, якби не знати про те, хто такий сам Дмитро Медведєв, в якому він статусі зараз знаходиться, в якому фізичному він стані постійно знаходиться. Звідси стає зрозуміло, що не стало Жириновського, з'явився Медведєв. І цей простір от юродивого в політиці російській, яку виконував Жириновський, тепер виконує Медведєв. Ну що ж, іноді таке буває, що і колишні президенти, і прем'єр-міністри з'їжджають з катушок. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.